Евакуація не проводилась, скажімо так, що працівники поліції оперативно спрацювали, тобто поки він обзванював всі служби, вони вже встановили особу. Він є жителем Хмельницького району, 34 роки, чоловік, по попереднім даним, перебував в стані алкогольного сп'яніння, також, як з'ясувалося, чоловік перебуває на обліку у лікаря-психіатра. При обшуку було виявлено мобільний телефон, на якому є вихідні дзвінки, що він телефонував на службу 101 і 103. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статтею 259 Кримінального кодексу України «Неправдива інформація про замінування». Карається від 2 до 6 років.